Мої вітання усім, хто святкує разом з каналом «Сім Нацвята». Сьогодні 25 листопада вітання полинуть до Парижу для дорогої матусі Оксани Бегар. З днем народження приймайте щирі вітання від ваших донечок Роксолани та Наталії. Вітають вас також зяті Роман та Юрій та дорогенькі любимі онуки Устин та Лука. Дорога наша і мила матусенько, ви як сонечко ясне в нашому житті даруєте нам радість і світло, даруєте позитив, і сьогодні ваше свято ми всією родиною хочемо побажати, щоб доля була до вас лагідною і привітною, щоб життя кожен день посилало безліч радості, щастячка в родині бажаємо, достатку і злагоди. Хай любов рідних приємно гріє ваше серденько, а ви, дорога, тільки розквітайте з роками. Радуйте своїх найдорожчих посмішкою, і хай все задумане неодмінно стане реальністю. Діти дякують вам за всі турботи і ласку і хочуть побажати найголовнішого, щоб ви була здорова і дуже-дуже щаслива. Нехай все збувається і майбутнє готує все тільки прекрасне. На незбагненному цім світі, де на долоні все як є, вам день народження привітно. Сьогодні руку подає, в цей день вас щиро привітають колеги, друзі і рідня, здоров'я, щастя побажають і море радості щодня. Хай день народження зійде зоря, душа століт хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела п'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Троянди у рясній росі, палкого сонця поцілунок, весну всі свої красі прийміть як щирий подарунок. А щоб чудове ваше свято в душі лишило добрий слід, прийміть від нас весю посвяту, живіть як мінімум 100 літ. Хай день народження зійде зоря, душа 100 літ хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела п'ють цілющою водою, а щира радість.